Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Доброго дня. Сьогодні у Вітовському районі відбудеться відкриття пункту безоплатної правової допомоги, надання безкоштовних юридичних консультацій, прийом громадян з правових питань відбуватиметься за адресою вулиця Янтарна, 72. Скористатись цими послугами зможуть жителі Корабельного та Вітовських районів. Миколаївський міжнародний аеропорт має запрацювати вже у травні 2018 року. Про це журналістам стало відомо під час виїзної наради на Литовищі. На відновлення роботи аеропорту вдалося зібрати 133 мільйони 409 тисяч гривень. Із них вже витратили близько 98 мільйонів. На що саме звітував Владислав Волошин, який виконує обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». На взлітно-посадочну полосу, яку закончили прошлым летом, было затрачено 68,5 миллионов гривен. Сюда же дополнительно разметка 460 тысяч гривен, специальная мастика для восстановления полосы и перрона 216 тысяч гривен, водопровод 790 тысяч гривен, периметровое ограждение 7,5 миллионов гривен. Очільник області запевнив, після реконструкції Миколаївський аеропорт складе конкуренцію іншим литовищам, зокрема аеропортам Одеської та Херсонської областей. Ми сьогодні конкурентоспроможні навіть по розташуванню. 60% усього потоку Херсонського – це Миколаївщина і місто Миколаїв. Щоправда, за словами виконуючого обов'язки директора аеропорта, поки вони працюють над відновленням роботи підприємства, невідомі особи вже кілька разів проникали на територію та псували майно. Наразі ці випадки розслідують правоохоронці. Третя попытка, это буквально на этих выходных произошло проникновение на один из наших неаэродромных объектов, так называемый ближний привод. Грубо говоря, грубой тяжелой силой были взломаны железные замки, ставни, вытащено некоторое оборудование. Люди, ну, явно не были настроены на то, чтобы что-то украсть, а, скажем так, показать, что мы вам противимся открытию аэропорта. Миколаївський аеропорт вже перевірили комісії Укравіаслужби. Вказав на недоліки, які слід виправити. Что касается первой комиссии службы авиационной безопасности, там все недостатки уже на данный день устранены. То бишь мы на сегодняшний день имеем полноценную службу авиационной безопасности. Что касается второй комиссии, это комиссия по аварийно-спасательному противопожарному обеспечению полетов. Основными недостатками является то, что у нас не до конца укомплектован штат. К сожалению, не можем пока набрать работников. И плюс устаревшая техника. Необхідних фахівців шукають по всій Україні, адже для роботи аеропорту потрібно 180 співробітників. В Миколаєві таких спеціалістів в такій кількості немає. Втім, відкрити аеропорт планують вже у травні 2018 року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Миколаївська письменниця Тетяна Купрієвич презентувала нову збірку «Роздуми». Зустріч відбувалась у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шурикобера та Віті Хоменка. Це п'ята книга Тетяни Купрієвич. До видання увійшли вірші та проза. Назву збірки авторка вибрала не випадково. Названня книги говорить о її содержанні. В этой книге содержатся мои размышления в прозе, размышления о жизни, о взаимоотношениях людей, о различных каких-то ситуациях, которые возникают в жизни того или иного человека. На презентацію запросили студентів Миколаївського коледжу культури та мистецтв, які навчаються за спеціальностями бібліотекар та діловод. Хлопці та дівчата мали можливість поспілкуватися з автором. Хотелось бы узнать, где автор черпает вдохновение и что же в будущем она хочет еще написать. Также хочется узнать, почему она назвала свою книгу именно «Размышления». Я все-таки дело-библиотекарь, и для меня это очень интересно, очень познавательно, и хочется побольше знать о авторах нашего города. Книга Тетяни Купрієвич «Роздуми» вийшла накладом 50 примірників. Більшість з них потрапили на полиці міських бібліотек. Наразі письменниця працює над двома наступними виданнями. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00, не перемикайтесь. Далі я передаю слово нашим ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь.